Різдвяні святкування в Тамарінду починається за тиждень до 25 грудня. Тут це називається «Фієста де Новідад». Три дні весь регіон гуляє з вечора до ранку. Вчора я попав на такі гуляння і побував на арені з Пекана. Дель Торро Баес, розвага не для слабодухих і боєвузових людей. El sonido fiestero, por supuesto, los invita a todos. Azabache, el Pantera. Se va ese toro, se fue. Javier Álvarez, en una maniobra rapidísima. Ahí la llegada de Roberto, qué lindo toro. De la Hacienda Ganadera, la pinta Martín Vallejo. Y los muchachos Rato Sumario Luis. Bueno, vamos a seguir entonces, mis amigos. Vamos a continuar por acá con más de Villarreal de Santa Cruz en estos festejos. Y nosotros continuamos. Queremos una vez más invitarlo, recuerde. Estaremos de fiesta próximo a 3, 4, 5, 6 y 7. За $3 ви можете спробувати костарриканську національну їжу. Saca una mano, se defiende, matuteando, cambio, se cayó con él, arriba lo colgó, lo colgó. Те, що всі місцеві набуваються так само, як і в Україні, але від них жодної агресії і побувань. Всі привітні, добрі, нормальні люди. Тому для української підкоти треба також арену побудувати. Може, після такої порції адреналіну вони стануть спокійнішими.